Собі всьому оточенню, що ти людина заповіта. Ми приєднані до життя. Амінь. Амінь. І, і також в нас є така нагода поринути мені разом з вами, поринути у Слово Божє. І знаєте, Слово Боже, це те, що приносить нам життя, те, що змінює нас через роздуми, як пастор казав, через роздуми, коли ми роздумуємо про Бога, про Слово Боже, то. Ці роздуми входять в наше серце. І коли входять в наше серце, то ми змінюємося. Амінь. Тоді ми не треба щось напрягатися, щоб бути кимось, ти вже є таким, як тебе змінило слово. І сьогодні ми звернемося до чудового прикладу, до біблійного прикладу, прикладу вірності Йосипа. Йосипа, який був проданий в Єгипет. І Знаєте, це настільки чудовий приклад а, вірності Богу. І, до речі, ця історія записана в буті, починаючи з 37-го розділу, буквально до 50-го розділу частинами ми можемо це вивчати вдома, особисто. І це та історія, яка, яку всі знають, правда ж? Ми її чули на біблійних уроках, в дитячих школах біблійних. Але насправді це настільки прекрасна і глибока і навчальна історія, що є чому повчитися ну, не просто дітям на біблійних школах, а насправді її до цієї пори вивчають різні релігійно-філософські школи в різних традиціях. Настільки глибина. Вона корисна як старозаповітна історія. І також вона корисна як новозаповітна історія, тому що Йосип своїм життям він вібрав в себе і показав безліч прямих, таких, знаєте, прямо показав на Ісуса Христа своїми діями. А образом прямо показав на Ісуса Христа. І коли Ісус сказав звертався до юдеїв до і казав фарисеїв, що ви хочете мати вічне життя, вивчайте Писання, тому що вони свідкують про мене. Безліч буквально пару прикладів. Наприклад, тоді, коли Ісус сказав, що я піду на небо, приготую вам місце і тоді заберу вас, що там, де я, і ви були зі мною. Знаєте, подібно то зробив Йосип. Він пішов в Єгипет, Повели Боже провідіння, Він підготував місце, і тоді Він покликав, покликав народ Божий. Так само і нас колись Бог покличе на небо. Амінь. Це один із сильних ще таких пробрз, який мені подобається, коли Ісус прийшов до своїх, свої не прийняли його і вбили, да, стратили. То ж саме подібно було з Йосипом, коли він прийшов до своїх, а в нього були і його майже не вбили. І щось подібне, навіть продали за Серебряники як Ісуса. І буквально ще один прообраз. Хоча їх десятки десятки таких сильних прообразів, тому, вивчаючи старий заповіт, ми бачимо глибину того, що зробив Христос в нашому житті. І хто є Христос в нашому житті. Наприклад, пам'ятаєте, що Йосип, коли вже. А був другий після фараона. Йому в дружину була дана Язичська дружина. Невеста із язичників. Коли він був вигнаний із свого народу, він взяв за дружину, за наречену язичську дружину. Подібно як Ісус Христос, вся церква, да? коли Його народ не прийняв, Він взяв за невесту, за наречену да? Церква в нас, ми не з Його народу. Але стали ближчі до нього. Амінь. Ця історія така цінна в історичному плані. Вона дає е, буквально історичні е, ну, дані, факти. Також вона цінна як високоморальний етичний приклад дотримання ціла мудрія, чистоти. Буквально підлітка, тому що ми читаємо Йосипу було 17 років, коли він попав до Потіфара в дом, і коли з ним ці всі були випробування, спокуси. Це приклад служіння піклування про своїх рідних. Це так цінно, послухайте, це так цінно сьогодні, це так, така рідкість. І, звісно, ця історія показує нам нелегкий шлях праведника, як і Христос нам обіцяв, що. Не завжди буде легко, це вузький шлях праведника, які випробування можуть зустрітися на цьому ж шляху, і що Бог може могутньо використовувати людину. Може він сильний спасати, тоді, коли ми вірні, коли ми тримаємося заповіта свого, коли ми тримаємося свого свого Бога. Це чудові яскраві життєві ситуації. І я пропоную вам подивитися буквально на цю історію двома поглядами. Наш сучасний погляд, світський погляд. І потім ми подивимося ще один, ще один погляд, який має місце. Знаєте, сучасний постій, що я маю? на увазі? Так як світ бачить цю, ситу... цю історію, як зараз проста людина це прочитає. Можливо, в ракурсі знаєте, такої американської мрії, історії успіху або ну, проєвропейського такого взгляду. Ми побачимо ну, цю історію успіху, як ну, молодий парень із пастуха 17 років. Звідки, взагалі, із маловідомого юдейського племені, чисельністю, ми читаємо 70 чоловік війшло тоді в Єгипет, приблизно невеличка кількість людей став фактично прем'єр-міністром другою людиною після фараона по владі, по могутності у самій потужній на той час державі або цивілізації. Я нагадаю, що Єгипет це одна із самих потужних цивілізацій, яка відома людству. І коли він пристав перед фараона і отримав цю владу, і силу, і положення, йому було написано 30 років. І так, за 13 років шалений успіх. Шалений успіх. Крім того, і знаєте, якщо би, ну, зараз проста людина, із невідомо без роди, без племені, за 13 років досягла такої посади, це вже був би, ну, і все, якби, це вже був. Ну, величезний успіх. Але дивіться далі: висота всього, да? хто такий був Йосип? Крім того, йому вдалося спасти цю цивілізацію? Тому що був голод, ми знаємо цю історію, да? і він запропонував такі кроки, які спасли цю цивілізацію. Крім того, він спас свій народ. І не буде помилкою сказати, що він спас ті всі народи, які були ну, разом з, біля, біля Єгипта. Амінь. Мало того, що він спас, зберіг не тільки цю цивілізацію, цю державу, народи, які були рядишка, він неймовірно збагатив цю державу. Тому що Єгипет. Зібрав за те зерно за сім років, яке продавав, він зібрав все золото, яке тільки, ну, могли привезти з найближчих народів, з найближчих країн. Тобто, тоді, коли криза, тоді, коли хтось єлі виживає збагачується. Тобто, це, це унікальний, унікальний випадок. І в результаті цього, після того, як голод пройшов, що ми бачимо в результаті? Він мав посаду, да? або мав таке положення, ну, пожиттєво, його, його, його ніхто звідти не міг усунути. Пожиттєво положення, могутність, славу. Жив в найкращому місті країні, да? це як зараз громадянин Сполучених Штатів або де в Швейцарії, де зараз найвисокий рівень да, життя. Ну, що ще можна думати? Влада, посада. Дружина із знатної сім'ї, друга калісниця да, після фараона, круті келеса. Здоров'я мав, він прожив 110 років. Ми кажемо, ну, він фактично зібрав у собі всю американську мрію, да, про що зараз мріють. Він це зібрав. І дивлячись на такий світський або американський погляд на досягнення мети, ми можемо, що ми можемо повчати. Історію або написати історію успіху Йосипа. І, будь ласка, висновки по першому пункту. Ніколи не здавайся в тяжких життєвих ситуаціях. Друге. Не дозволяй старим образам зупинити тебе, а в нього було на що ображатися. Третє. Розвивай і використовуй свої дари і таланти. Тому що саме дари його підняли до рівня фараона. І останнє відійди від всякого гріха, будь вірний Богу, і він підніме тебе у свій час. Амінь на цьому можна як би закінчувати. Але так як ми не на, не на семінарі по мотивації, а у церкві, то я запропоную вам іще один погляд. Погляд іудея. Або як на цю історію дивиться єврей? Як ну, людина, яка в завіті. І так, другий пункт. Як це бачить справжній єврей? Вам цікаво? І так, ми знаємо, що і євреї або і іудеї це непростий народ. Це народ, який в заповіті. який в завіті. Наш народ, на жаль, не в завіті, але ми можемо, ти особисто можеш бути в заповіті. Тому ти теж непроста людина. Тому те, то, що відбувається з народом, який в заповіті, і з тою людиною, або з тобою, якщо ти в заповіті, це має. Трошки інші наслідки і має трошки інші дії по іншим законам. Взагалі, якщо ми дивимося на людину, ну, в частності зараз на народ іудейський, який в заповіті, то ми завжди треба дивитися з позицією трьох речей і оцінювати з позицією трьох речей. Перше, і я схему. Хочу запропонувати вам. Перше це земля, насіння або сім'я, як нам ми привикли, да? Більше. і заповіт. І оці три речі: земля, насіння або заповіт. Ми можемо прямо або косвенно бачити кругом. Починаючи буття, Бог творив землю, створив рослини, тварини і дав заповіт розмножуватись. Адемський сад, ми бачимо територію, земля Адам і Єва, своя присутність, да, роз, плодіться і розмножуйтесь. Так? Ми бачимо Авраама, давайте, Ной і так далі. Авраам, ми бачимо, що? Земля, це Ханаан, це місце, конкретне місце. Далі ми бачимо, що, що Бог обіцяв йому насіння, потомство твоє буде. І він багато разів казав: ти подивись на небо, на пісок, таке твоє буде потомство. Це, це обов'язково було обіцяно і даровано ці три речі. І наступне заповідь. Це було ряд, дано Богу, обітниць. І так, три речі, якщо ти в заповіті, з тобою теж це трапляється. Тобі даровано, і, і тобі обіцяно ці три, три речі. Земля, насіння і заповіт. Хорошо, ми не в Завіті з Авраамом, як нам, як до нас це відноситься. Так само це відноситься і для нас. І так, що для нас земля? Це церква. От тут конкретно церква, полєва, якщо ти сюди прийшов, полєва, яка адреса? 53В, 40 соток землі, конкретно земля. Ну що на землі завжди треба робити? Возділувати її. Що це значить для нас? Служіння. Це наша частка. Це те, що нам даровано і обіцяно. І в подальшому не тільки е, ну, заповіт нам дарує е, ну, сьогодення, в подальшому, коли час е, наш тут закінчиться, перебування, нам буде дарована що друга земля. Е, місто, художник і будівничий якого Бог. Да? І ми шукаємо цього місця, і ми чекаємо нової землі. Тобто в тебе і в мене є завжди також земля. І так, насіння, яке насіння нам даровано? Ми з вами зараз саме щасливі, тому що це насіння прийшло і явилося нам да, в образі Ісуса Христа. Воно, ну, воно реалізовано, воно прийнято нами, воно поміняло нас, і як результат того, наше насіння, ми стаємо такі. Подібне до того насіння до Ісуса Христа, яке нас змінило, і тепер наші слова, теж як насіння, теж несуть життя, тому невідкладна частина церкви це спасенні люди або Євангеліє і твої спасенні нащадки. Це завжди так буде. Це невід'ємна частина, це те, що дається нам, це те, що нам даровано. І наступно. В заповіті, це обітниці, і нам ми знаємо в Ісусі Христі, дани тут а при землі, обітниці, на прощення гріхів, настілення на те, на що ми, Він не залишить нас, на допомогу, і ми можемо продовжувати, продовжувати, продовжувати. І коли нас час тут закінчиться, ці обітниці. Ідуть далі за нами в наступне життя. Це обітниця Воскресіння. Із мертвих ніхто із нас не побачить тління. Да? Амінь. І Бог буде перебувати з нами. І не буде в скорбі. Ми будемо в особливому, ми будемо в славі Божій. Ми будемо е, ну, постійно перебувати в такому прекрасному, чудовому місці, що один, одне мгновєння в тому місці, ну, більше, ніж найкращий день тут на землі. Амінь. Давайте ми віддамо славу Господу. Я думаю, що ти вже відчуваєш, що ти особливий. Алілуя. І так, тепер з цього погляду, що ти особливий, що і Йосип особливий. Ми давайте зглянемо, поглянемо на нього. І так, я, щоб ми почали е, свій так, таку мандрівочку, прочитаємо буття. 37-й 37 розділ з першого по четвертий віршик. Ось родовід Якова. Йосип мав 17 років і будучи юнаком, пас овець із своїми братами. Він був пастушком, і синами Вали та сини Зелфи, дружини свого батька. Йосип приніс погану вістку своєму. Батькові Ізраїлю про своїх братів, він вже, вже почав їх виправляти. Ну, трошки неправильно. Третій віршик. Як і вже любив Йосифа більше за всіх своїх синів, бо він був сином його старості і справив йому барвистий одяг, ми бачимо, що Йосипа була друга одежа, яка окремо визначала від, від своїх братів. А його брати, побачивши, що батько любить його більше за. Всіх своїх синів зневадили його і ні про що не могли з ним спокійно говорити. І так ми почали маленьке подорожування про Йосифа. перші згадки, хто він був, в якому віці, і який він мав положення. І п'ятий віршик, п'ятий віршик. І коли наснилися, якось на е, наснилися Йосип, Йосипові сон, і він розповів його своїм братам. І ми знаємо, що тут починається кульмінація всього. Давайте ми відкриємо 37-й да, шостого по восьму. Послухати той сон, який наснився мені, сказав він: здалося мені, що ми серед поля в'язали снопи і мій сніп. Устав і випростив, тобто встав прямо. Ваші снопи стояли довкола і поклонилися мому е, снопові. А брати сказали йому: невже ти насправді царюватимеш над нами? Невже ти насправді пануватимеш над нами? Ще більше зросла ненависть до цього через його сни та через його розповіді. І так ми бачимо, що його і так не дуже вже сприймали. А після цих снів ця, ну, кульмінація цього вже майже дійшла до, до, до самого високого рівня, брати вже починали кипіти. І в чому тут, в чому тут знаєте, корінь? Тому що, по-перше, пам'ятаєте, хто був, чим займалися ну, його брати. Взагалі, Ізраїль чим займався? З е, да? чи катастом чи землеробством? З катарством, а хто на той час займався? Які, яка країна нам відомо займалася ну, землею? Єгипет. Єгипет на той час плодородний да, долини вони займалися. І цей конфлікт між катарством і, і землеробом це, він вже був в тій культурі. І це було, знаєте, зневажливо. Для єврея копатися в землі, вони це були як раби, що ви копаєте. От ми з катарством займаємося, ми ходимо по землі, ми хазяї, ми все бачимо. А що ви там, ну, що ви копаєте? І такий конфлікт він вже був, вже десь пам'ятаєте, Каїн і Авель. Цей конфлікт він вже відбувався між один займався котарством, другий займався землею. І тоді, коли Йосип сказав, що вони працюють на землі, це представляєте, це. Ну, це ще більше обурило батьків, але братів. Але давайте ми подивимося з погляду, ну, з погляду євреї, як євреї на це дивиться. Як євреї на це дивляться? Знаєте, існує в зараз в іудейській традиції є такий напрямок, він називається ортодоксальний модернізм, ортодоксальний в іудеїв. Це такий погляд, коли ми на біблійських героїв дивимося не як еталон. От, знаєте, от апостоли. Апостоли, все, це еталон. Ми навіть не роздумуємо, ми, от як вони кажуть, як вони роблять, ми так, ну, і, так і робимо. А, от там Авраам і так далі. От Авраам так робив, значить, все. Знаєте. Но це погляд, який дозволяє припустити, і що вони теж люди, вони вчилися. Вони щось вони десь помилялися. Це погляд, який дозволяє подивитися, а що було, передувало цим пособиттям. А чому він так сказав, що, що його спонукало на цій на ці, на ці події. І це трошки, знаєте, тяжкий, такий, знаєте, момент, тому що легко, легко взяти якусь блінну історію і просто, знаєте, не роздумуючи, отак от, ну, іти за цим. Але цей погляд дуже так, приходиться роздумувати. І Приймаючи цей метод да, на ті події, які ми зараз вивчаємо, розглядаємо, я хочу припустити і запропонувати вам таку думку, що що, якщо історія Йосифа – це не історія успіха, а історія помилок, страждань і великої трагедії для Ізраїля. І то, що я. Зараз буду казати, але, мабуть, я спорчу всю історію про Йосифа. Давайте припустимо, то що Бог вже показав Ізраїлю через Йосифа Сон. Він вже попередив про голод, який буде невдовзі, через 10-13 років. Він вже їм показав, принаймні, що їм треба звернути увагу на. На пшеницю їм треба займатися пшеницею. Що, якщо припустити, що Бог вже показав, хто буде в Ізраїлі ну, старшим, тоді не було царів, хто буде царювати, в кого буде ну, це помазання, хто ну, візьме, буде старшим в цій, в Ізраїлі, хоча, ну, це ще не була держава, да, в цьому племені, хто буде старший? Що, якщо я вам запропоную да, таку думку? І вони не поняли цієї думки. Вони опустили це. Чому, вони, чому так можна стверджуватись? Дивіться, в якому стані були брати. Вони не були, знаєте, знежили тоді в любові, вони не в повазі до свого брата. Вони що тоді? Вони скрешетали зубами, вони зневажували його. В такому стані ти не почуєш голос Божий. Амінь. В такому стані ти пропустиш голос Божий. Ми читаємо, що там ще був один сон, і він був конкретно до Якова, який на той час був старший. І він щось помітив, тому що написано, він відклав це в серце своєму, але не придав настільки уваги, щоб роздумувати про це, молитися. І, можливо, якщо вони були в правильному стані, якщо б вони почули голос Божий, намиок, розвивалися, роздумували, молилися, вони б залишалися на місці. Голод не прийшов би до них. До них вони б самі ну, сіли пшеницю, і ще Єгипет би приходив до них е купляти. Можливо, так. Але в тому стані, вони, вони могли помилятися, вони були нездатні почути голос Божий. І це зовсім похоже на наш з вами. Амінь. Ми теж дуже часто можемо пропустити це. Я вже трошки починаю портити, да, історію. І тепер той, хто міг бути, знаєте, дивлячись на Йосифа, як він справлявся в Домі Патіфар, як він справлявся в тюрмі, як він справлявся в Єгипті. Ми бачимо, що в нього дар топ менеджера. Він міг організовувати і міг збудовувати в Ізраїлі. Це була б за короткий час дуже сильна, знаєте, держава фактично стала б державою, яка б знаєте, не була може можливо на рівні з Єгиптом. Але ми бачимо, що за що свого правителя, свого Спасителя, свого найкращого топ-менеджера, вони майже не вбили, а віддали його, да, а продали його в рабство. Це то ж саме, як, як Ісус прийшов до, до своїх, приніс слова життя. Да? Це так само, як в нашому житті. Нам сьогодні проповідується, нам сьогодні говориться слово життя. Ну і за те, що ми не в правильному стані, ми противимося цьому, і ми саме відкидаємо. І за цього пішла трагедія в Ізраїлі. І так. А в чому далі трагедія Йосипа? В чому трагедія Йосипа? І так через сни Йосип попадає і через рабство в дом Патіфара. І от біда. І замість того, щоб використовувати свій талант, дар на збудову, на збудову своєї землі. Пам'ятаєте, в ханані вони жили. Він жив на своєму місці, щоб збудовувати свою сім'ю, свою домівку, він збудовує будинок язичника разом із дружиною прилюбодійкою. А чому я так можу стверджувати? Тому що якщо вона зазіхнула на його ціломудрі, то скоріше вона, скоріше всього, це вже в неї в житті було не раз і не два, і на три. Тобто він чистий, праведний, людина в завіті, яка має бути на другому місці. Збудовує Дом язичника. І коли не вдалося скористатися всім самим чистим, гарним, то, що було в Віосіфа, дявол кидає його гнити е в темницю. Ви пам'ятаєте, що да? його обмінили і кинули в темницю? Це так часто буває в нашому житті. Якщо е десь дьявол взяв владу над нашим життям, він буде використовувати. Він буде вижимати і скільки можливо, а потім просто викинуть, гнить в тюрму. І це, знаєте, це не історія успіха, це трагедія для Йосифа, і це для, трагедія для Ізраїля. Що відбувається далі? Ми бачимо в тюрмі, а невідомо скільки років він прожив. Але почекайте, коли людина попадає в тюрму великий ризик того. Що вона ну, не освятиться там, не стане краще, ну, не набереться мудрості, а що? Обично такі місця ламають людину, спотворюють, серце грубіє. І так, це був великий ризик, що Йосифа тюрма могла е, зламати, вона могла з нього зробити ну, е, людину помсти. І коли б він вийшов і мав можливість, він міг знищити взагалі Ізраїль. Захтів би помститися, наприклад. А ми знаємо, що по заповіту сім'я, да, бо Ісуса Ісус Христос мав прийти з Ізраїля, мав прийти від іудеї. І Йосип міг знищити, якщо б пішло щось не так. Він, Йосип міг просто знищити план Божий. І так, тому я стверджую, що це не історія успіха. Це трагедія, це загублені роки. І так, в 30 років, але в 30 років, незламний, чистий, все ще праведний Іосиф пристає перед фараоном, розтолковує йому сни і дає план дінь, дій по спасінню Єгипта. І фараон дає йому. Дивіться, дає йому нове ім'я. Пам'ятаєте, так? Да? Цафнаф Паніах. То ім'я, яке ототожнює його з богами єгипетськими. І зараз є в деяких культурах, коли е, е, приймаєш якусь традицію, тобі дають нове ім'я, яке ототожнює тебе з, той, з, з тим божеством, з тою культурою. І так, людина в Завіті. І йому дають нове ім'я. Щоб забрати ім'я Завіта, і відірвати його від розірвати останні корні з Заветом і зробити його своєю людиною. І знаєте, і коли ми читаємо, ну, що дано інше ім'я, для юдеї це дуже серйозно. І це не було «алілуя», знаєте, так само, як не було Алілуя, коли в Вавилоні, Пам'ятаєте, чотири юнака Даніїла, Анані, Місаїл і Асарія, і Вавілонські царі їм дали інші імена: Валтасар, Місах, Сідрах і Авдінага. Імена, які відривають їх з от, ототожністю от, із Богом Ізраїля, і прив'язують до інших богів. І це не було, слава Богу. І так, напад на природу, на віру, на віру Йосипа продовжується. Мало того, дивіться, які він спокуси витримав, мало того, що його не, не прийняли брати, не почули і правильно не розтолкували його сни, які були спасительними. Мало того, що його майже не вбили, продали в рабство. В рабстві, коли він служив, коли він буквально збагатив Патіфара, його знов кидають в темницю, його звинувачують. В темниці, коли він розтолковує сни двом царідворцям, які були ув'язнені, його знов про нього забувають. І тут, нарешті, він виходить, виходить із темниці. І нам здається, все. Закінчились ну, випробування. Але ні, дьявол Постійно хоче відірвати від завета. І так не та земля, не то ім'я. І далі ми бачимо, що йому зразу дається дружина Асинефа. Э, І от така, знаєте, э, вот так цікаво. Дружина оказується дочка э, жирица Єгипетського. І ну, ми знаємо, да, що чоловіки особливо да, знають, що, е, який вплив має дружина на чоловіка. Пам'ятаєте? Пам Пам'ятаєте, коли Єздра е, попросив всіх чужезе, е, чуж, чужеземних е, жінок, які були е, не, не з Ізраїля відправити їх і відпустити? І проблема була не в тому, що то е, чужеземні е, жінки, проблема була в їхньому богослові. Тому що це була сеть для Ізраїля, це була сеть для їхньої віри. Це то, що його спокусило, і то, що підбило Соломона, мудрого Соломона. І так, наступне випробування не просто жінка із, ну, із язичників, але, я думаю, в неї було дуже сильне богослов'я, своє богослов'я, да? вплив через жінку. Сім'я, якщо да, тесь в нього, жрець, египетський жрець, тиск продовжується. І давайте ми вже подетожимо. Не на тому місці, не та земля, не то ім'я. І це не історія успіху, це продовжується боротьба, не та дружінь, дружина, не то служіння. Він не збудовує Ізраїль. Він збудовує Єгипет, потім, який поглине Ізраїль. Він збудовує ворога буквально. І так, чи зломався Іосип? Чи всі ці ну, весь той тиск, який не скінчувався, чи придушив його? Взагалі, як він міг це все виносити? Як він. Міг ну, це не, не випустити це, маючи ну, таке навантаження на своє життя в такі роки, що я отримала. І одне, що я можу побачити, це заповіт з Богом, тому що Він був людина заповіта. Амінь. Це єдина сила, яка може витримати, яка може тебе втримати серед цих тяжких обставин через цього тиска. І так, я зламав вашу історію успіху. Так, чи ні? Але це не кінець історії. Це не кінець, це так, як бачать іудеї. Чому ми можемо казати, що Йосип не зламався? Чому ми можемо стверджувати, що Йосип лишився вірним у своєму заповіті? В нього через деякий час народжується перша дитина. Да? І ім'я, яке він дає своєму першому сину, хто пам'ятає? Манасія. І знаєте, це не єгипетське ім'я. Амінь? Це не єгипетське ім'я. І в транскриції воно означає заставив забути. Тобто слишив. Знаєте, це було, мабуть, дивно серед єгиптян, тому що, наприклад, хтось із вільможів, з його оточення, це могло отак от виглядати. Він міг спитати, там, ну, побачивши його, привітатися як справи? О, я бачу в тебе син, а як його ім'я? Манасія. А це не, це звучить на євріті. Да. А що ти пов'язує? Що... Пов'язуйте тебе з Ізраїлем. Вони ж тебе майже не вбили. Манасія, я забув це, я відпустив це. Чекай, вони тебе навіть не шукали. Я відпустив тебе. Вони не сприйняли тебе. Я відпустив це, я не тримаю це. Манасія. Я забув це. Я пішов, про... я пішов далі. І знаєте, і я думаю, що, знаєте, це як дитина, яка народилася, і вже дитина в сім'ї народжується, стає крепше, крепше, більше, да не брає сили. Манасія о, в його житті так само родилося, родилося це прощення до свого народу. Манасія так само це родилося і ставало крепше. Він відпустив це. Тому що. Він не міг бути успішним. Саме початку він відпускав це. Що, все, що не було, самого початку він відпускав, тому що він не міг бути успішним, якщо ти в депресії, якщо ти в непрощенні, людина не може процвітати, а він був людиною процвітання. Якщо ти загруз в обідах, якщо ти загруз, особливо в обідах в своїй сім'ї. В яких несправедливостях, в пошуках найвищої справедливості, ти не можеш процвітати, ти не можеш бути використаним Богом. А ми бачимо, що Бог використовує його. Він був особливою людиною, він відпускав. І знаєте, це хороший приклад для нас. У нас нам теж в деяких моментах треба Манасі Мінщині Нам треба відпустити, як Іосіф. Чому? Тому що ти особлива людина, ти людина заповіта. Людина заповіта має відпустити. І дивіться, не просто. Я забув, я відпустив це. Транскриція цього ім'я означає заставив забути. Знаєте, сьогодні в нас є такі обставини, є хтось, хто прийшов в нашому житті настільки велично, що це заставляє. Заставляє забути навіть то, що ти... ти щось можеш просто відпустити: якісь обіди, якісь несправедливості. Просто по-людському. В тебе є характер, в тебе є внутрішні сили. Ну так, да, зі мною не все так хорошо, але я відпустив це. Але є такі речі, з яких ти не можеш відпустити. Це дуже глибоко касається. Можливо, хтось в сім'ї, можливо, дуже хтось обідав тебе. Ти не можеш відпустити це. Но це ім'я обозначає, що прийшов той, хто заставить тебе. Відпустити, в смислі не то, що примусить тебе, а то, що прийшов Ісус Христос в наше житті. І Він нам настільки багато простив. Він показав нам таку любов, що ці факти просто не можуть не заставити Тебе простити. Дякуючи Ісусу Христу, слава Господу, Давайте ми віддамо Йому всю славу. Тому що, коли ти не можеш справитись, коли ти не можеш щось відпустити, є той, хто показав свою велич, показав своє прощення і свою любов. І надихаючись цією любов'ю, це примушує тобі. Як ти можеш не простити, коли тобі прощено? Як ти не можеш робити не робити добро, коли тобі зроблено так багато? Добра. Як ти можеш не прощати, коли тобі прощено? Як ти можеш тримати зло, коли тобі не тримають зло? Амінь. Слава Богу, що в нашому житті є той, хто примусив нас своєю любов'ю зробити такий крок, який не здатна була зробити людина? А тепер вже пішла історія успіху. Тільки причепність до заповіта тримала Йосифа, давала йому такі внутрішні сили. І в нього народжується. І якщо це недостатньо, що він не зламався. Давайте ми подивимося, як він назвав другу свою другого хлопчика. Він назвав як? Хто пам'ятає? Єфрем. постаряв, служителя, пам'ятай. Єфрем. що означає, він зробив мене, тобто Бог зробив мене, плодовітим в землі мого страждання. Ти станеш плодовітим після того, як прийде Монасія в твого життя. Амінь! Ти не можеш процвітати, Бог не може тебе використовувати, якщо не прийшов Монасія, якщо не прийшов більше, хто Монасія, Ісус Христос, і не допоміг тобі звільнити твоє серце від всякого непотребу, від того, що закриває тебе. Гріх це те, що закриває, змушує, припиняє, робить всякі перепони. І як ти можеш бути плодовитим? Тільки після Манасії, після, тільки після Ісуса Христа ти можеш бути плодовитим. Ну зверніть увагу, він сказав. В землі мого страждання. Бог зробив мене плодовитим в землі мого страждання. Минуточку, в тебе посада така, в тебе влада, в тебе ну, друга калісниця. Ти живеш в самому хорошому місті, і це земля твого страждання, да всі би мріяли би так жити. А він каже: ні, ні, це не земля моя, моя земля Ханаан. Це не земля наша тута, брати і сестри. Наша земля небеса. Це тимчасово ми тут. Тут ніхто із нас надовго не затримується. Що би ми не робили, так чи інакше, кожен день наближає нас е до нової землі. Тому хай наш погляд буде, як Іосифа, на нову землю і на кращу землю. Амінь. Але поки ми тут, як Іосиф, поки Бог нас поставив на цьому місці, ми будемо все робити. Най, як найкраще, З любов'ю, з прощенням, Амінь. Як Іосиф, З дарами. Щоб люди побачили, що ти якийсь інопланетянин, ти не з цієї землі. Ти якось не так робиш. Тут треба обманути, тут треба схитрити. А ти все чесно, ти все справедливо, ти, ти інопланетянин якийсь. Ти скажеш, да, я не з цієї планети. Я тимчасово тут. Моя земля там. А це земля мого страждання. Це земля мого страждання. Амінь. Давайте ми станемо на ноги, ми будемо молитися. <риклад> Молитва це завжди хорошо. Давайте ми подякуємо Богу. Слава Господу. Що на прикладі Йосипа Ми знаємо, за кого вхопитися, за що триматися, щоб будь-які випробування ситуації. Просто не мали сили нас е е скинути, щоб ми встояли. І так, вірність Йосифа нас вчить тільки одному, що би не відбувалося в тимчасовій нашій землі. Я людина заповіта. Я прив'язаний до цього заповіта. І той, хто дав мені цей заповіт, сильний провести мене. Я може не розумію, що відбувається. Я може не можу оцінити все. Ну, я знаю, що Він правів Йосипа, проведе мене. Амінь. Амінь. Дорогий батько, ми дякуємо, що ти дав нам Ісуса Христа найвищу силу, найвищу любов, найвище, бо найбільше за що ми можемо вчепитися. І ти сам сказав: ніхто і нічого, ні смерть, ні нічого нічо, нічо не зможе вирвати нас із твоєї любові. Ми завжди прив'язані до тебе. Ми завжди узами любові. І Ніяка сила нас не відірве. Ми весь погляд, Боже, направляємо на небеса. Там, де справжня наша батьківщина, всім серцем, всім подумками, всіми ділами ми будемо показувати тут на землі, що я людина заповіту, я людина другого класу з іншої планети, з іншого рівня, людина іншої свідомості, іншого рівня. Дякую Тобі, дорогоцінний Господь. Спасибі тобі. Амінь. Знаєте, ти ніколи не станеш людиною заповіта Якщо не прийшов в твоє життя Монасія, якщо не прийшов в твоє в своє життя той, хто.